9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено вночі в боях на Сході. Сьогодні окупанти здійснили 7 обстрілів, тричі застосовували важку зброю. Напередодні під час одного з обстрілів загинув український боєць. Загалом за добу зафіксовано 32 ворожих атаки. За інформацією штабу операції об'єднаних сил, армійці ліквідували снайперську точку противника, підбили ворожий БМП та знищили 5 бойовиків. На Донецькому напрямку тривають навчання українських бронетанкових підрозділів. Україна відвела важке озброєння від лінії розмежування, згідно з мінськими домовленостями. Але танкісти постійно шліфують техніку протидії можливому наступу противника. Докладніше про тренування далі. Це навчання танкової контратаки українських бронемашин у відповідь на наступ ворога. Цілі уражені. Якщо противник почне наступ і буде проривати наш передній край, ще раз кажу, то ми з застосуванням резервів висуваємося і даємо відсіч, наносимо ураження і відновлюємо попередньому краю положення. Це не відноситься до наступу. Зараз, за легендою, український танк наїхав на міну. Спеціальна група виїхала для того, щоб евакуювати пораненого танкіста. Тим часом танковий взвод подальше веде наступ. Артем з уявно підбитого танка ділиться щойно здобутими навичками. Саме головне не розтірятися, і треба, щоб була слаженість якби екіпажа, щоб швидко спасти своє життя, евакуюватися. Танки долають перешкоди. В контратаці задіяний взвод однієї з танкових бригад. За сценарієм навчань на допомогу приходить взвод панцерних машин піхоти. Перед ними прохід також заміновано. БМП з піхотинцями долають водну перешкоду і виявляються у фланзі уявного противника. Круто. Дуже класно. А самочувствие таке в душі аж зіграло. Відпрацьовують і протиповітряну оборону. Зенітна установка на одній із бойових машин слідкує за небом під час уявного бою. Ми готуємося до виконання мети операції, зазначено відповідним законом. Мета операції визначена – звільнення і встановлення конституційного ладу на всій території Донецької та Луганської області. А що стосується ворога, йому точно буде не перерпки. Чергові два бронетанкові взводи відпрацювали бойове злагодження дій. Танки зараз відведені за угодою Мінська від лінії фронту, але у разі ймовірного наступу противника танкісти обіцяють, блискавично прийдуть на допомогу українській піхоті на передовій. Геннадій Вівденко, Даніель Касаковський, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Негода цієї ночі вирувала на заході країни. У 7 областях знеструмлені 238 населених пунктів, найбільше на Хмельниччині та Львівщині. На Закарпатті потужний вітер пошкодив дахи майже 200 будинків. Град подекуди завбільшки з яблуко пробивав скло автомобілів та покрівлі осель. Шквальний вітер повалив дерева. Найбільше постраждав Іршавський район. На Львівщині вода підтопила дороги та житлові будинки, а автотраса Львів-Краковець перетворилася на річку. У Яворові пошкоджено лінії електропередач. Без даху лишилася будівля райвійськомату. Циклон частково зачепив Тернопільщину. У Дніпрі грибами отруїлися одразу 6 людей. Серед них 2 дітей. Вони в реанімації. Стан дорослих середньої тяжкості. Розмовляти з журналістами пацієнти відмовилися. Як і чим отруїлися, переповіли лікарі. За їхніми словами, вихідними за містом чоловік і його 15-річний син назбирали 11 відер грибів. Частину приготували на вечерю. На частування запросили сусідів. Уже над ранок усім стало зле. Люди вчасно звернулися по допомогу. Втім, робити остаточні прогнози лікарі ще не беруться. До 3-5 суток никто прогноза никакого не дает. Это связано с тем, что у нас нет точной лабораторной диагностики. Это билетная поганка нет. Очень похоже по клинике, это очень похоже. Поэтому мы всех больных с такой симптоматикой лечим как бледную поганку. Потому что если мы 3 дня упустим, то на 4-й день уже делать будет нечего. На Львівщині селяни масово знищують ліси. Частину заготовляють на дрова, а частину пускають на продаж. В екоінспекції переконані, порушників треба штрафувати. Якими можуть бути суми стягнень, поцікавилася Галина Якушко.
113 тисяч гривень. Такий рахунок виставили екоінспектори за сотню зрубаних дерев у селі Доброгостів. Граби, вільха, буки та верба були здоровими і росли тут по кілька десятків років. Ну то не я такий свіжий зруб, вже віднімки пустили. Так, то є десь місяць-півтора тому. Екоінспектори вважають, що дерева попиляли місцеві мешканці на дрова, опалювати будинки. Ще частину продали. Сільська рада в будь-якому випадку, як особа, яка відповідає за дану територію, мала би слідкувати. Оскільки ці зелені насадження, вони мають якусь пряму дію. Це захист від вітрів, від засніження, від зменшення води, від затоплення, ну і тому подібне. А цей пеньок, цей пеньок. Вон ще два пенька стоять. Сільський голова своєї провини не вбачає. Навпаки, вважає, що гайок треба розчистити. Адже раніше тут було пасовисько. Нині все заросло і людям ніде випасати худобу. Ми, звичайно, звернемося в екологічну службу. Підбираються оці чагарники щораз ближче до села. Тут так чи інакше треба... вирізати, ну, мається на увазі офіційно, чисто по закону, і звільнювати площі для випасу корів. А от активісти запевняють, ще трохи і розчищати буде нічого. Через подорожчання комуналки люди почнуть масово заготовляти дрова. Навіть не те, що дерева і чагарників не залишиться. Вони просто їх зимою будуть топити. Зимою в зв'язку з тим, що субсидій немає. Дрова подорожчали. Хоча такі несанкційні вирубування поза законом. Екологи вже передали матеріали правоохоронцям, тепер поліція має знайти винуватців. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Зберегти один із найкращих навчальних закладів Рівненщини вимагають жителі селища Млинів. Чиновники вирішили реорганізувати гуманітарну гімназію з поглибленим вивченням іноземних мов. Її хочуть приєднати до однієї з місцевих шкіл. Аргументують такий намір необхідністю економити. Мої колеги розбиралися в проблемі. Я задоволений. Тут поглиблене навчання іноземних мов. Тут вчителі добрі, навчають добре. Семикласник Денис показує свій табель. Хлопчик-відмінник навчається у Млинівській гуманітарній гімназії. Нещодавно стало відомо, на неї чекає оптимізація. Я особисто переживаю за те, що як випускний клас для моєї дитини пройде і в якому, як вона буде готова до свого майбутнього. Зараз міняти, ламати щось для неї, особисто мене це тривожить як батько. І я категорично проти таких. Батьки кажуть, готові захищати право своїх дітей на кращу освіту. Результати зовнішнього незалежного оцінювання учнів гімназії – одні з найвищих по Україні. Будівля у хорошому стані. Громадські активісти підозрюють, хтось поклав око на будівлю. Ця школа чудова, знаходиться на березі річки. Біля річки знаходиться стадіон. Чому тут готель не построїти? Нічого подібного і в планах не було, запевняють чиновники. У приміщенні гімназії під одним дахом розмістяться дитячі гуртки і секції, які зараз розосереджені. А гімназистів переселять до третьої школи Млинова. Вона зовсім поряд. Оптимізації пояснюють скороченням фінансування. Не вистачало і не вистачає зараз 6 мільйонів 255 тисяч гривень. Пропонувалося з'єднати два навчальні заклади, ліцей. Скажімо, в гімназії навчається 350 учнів, в третій школі 330, разом це 680. Гімназія 10 років вже працює як школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Об'єднати учнів, які вивчали там 3, 5, 7 років іноземну мову, із тими, які вивчали її просто за загальноосвітньою програмою, я, наприклад, сам затрудняюся сказати, як це можна зробити. Остаточну долю гімназії вирішать місцеві депутати на сесії наприкінці червня. Батьки учнів та вчителі обіцяють боротися за навчальний заклад до кінця. Вони вже виходять на акції протесту, перекривають дороги. Якщо чиновники їх не почують, будуть і надалі блокувати траси і навіть оголосять голодування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. 50 тисяч гривень за покривання бізнесу. Таку незвичну пропозицію отримали тернопільські правоохоронці від однієї з жителів Запоріжжя. Що за справу збиралася відкривати жінка та чи втрималися від грошової спокуси правоохоронці? Дивіться далі.
Керівник відділу боротьби з торгівлею людьми на Тернопільщині Олександр Бунян пригадує, як тиждень тому до нього зателефонувала незнайомка. Назвалася Світланою і попросила зустрітися з нею біля залізничного вокзалу. Жінка Світлана запропонувала мені неправомірну вигоду в розмірі 50 тисяч гривень за непритягнення останньої до заняття сутенерськими діями. За словами правоохоронця, сутенерші він відразу відмовив. Але та чомусь уже за кілька днів завітала до міста знову. І не сама. Остання написала мені повідомлення, що вона приїжджає в п'ятницю з дівчатами, вказала номер потяга і час, коли прибуває потяг. Про все це правоохоронець повідомив своїх колег із департаменту внутрішньої безпеки. Коли повії прибули, ті вже чекали їх на вокзалі. Організатором вказаної групи було винайнято декілька квартир у місті Тернополі, а також домовлено з водіями про транспортування людей. Лише одного, що не зробили організатори вказаної групи, значить, не домовилися з правоохоронцями. Відкрити бізнес у Тернополі планувала 33-річна уродженка Запорізької області. Як з'ясувалося, жінка була добре знайома з місцевими правоохоронцями. Два роки тому її вже притягували до відповідальності за сутенерство та проституцію. У 2016 році нами було задокументовано групу осіб, які займалися сутенерством на території області. Значить, вказану жінку нами було задокументовано, кримінальне провадження було скеровано до Тернопільського міськрайонного суду. Переконує, просто хотіла підзаробити. А Тернопіль обрала, бо тут найвигідніші розцінки. Якщо на сході за годину сексуальних послуг клієнти платили близько 600 гривень, то тут майже втричі більше. Ви раніше таким займалися? Ну, пробувала. А чому ви не займалися цим питанням, скажімо, на сході України? Звідки ви родом? Ну, тут ціна вища. Жінці оголосили підозру в наданні неправомірної вигоди службовій особі. Крім цього, вирішується питання й про притягнення її за тією ж статтею – сутенерство. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Тернопільська область. Історія однієї можливості. Так у Білому домі назвали стрічку про перспективи подальшого розвитку Північної Кореї. Спочатку пророчу короткометражку Дональд Трамп продемонстрував Кім Чен Іну, а згодом вона з'явилася на сторінці Білого дому у Фейсбуці. У 4-хвилинному відеоролику кольорові кадри чергуються з чорнобілими. Кольорові показують сучасні технології та щасливих людей, чорнобілі – убогість, запуски ракет, порожні полиці магазинів. Нагадаю, історична зустріч американського та північнокорейського лідерів відбулася напередодні в Сінгапурі. По завершенні сторони підписали документ щодо ядерного роззброєння на Корейському півострові. Також лідери домовилися навідатися один до одного з офіційними візитами. Двері в ЄС для Македонії тепер відчинені. Країна владнала суперечку щодо назви із сусідньою Грецією. Напередодні Афіни і Скоп'є домовилися, що Македонію відтепер називатимуть Північною Македонією, на відміну від грецької провінції. А восени ще й запитають думку самих громадян. України має відбутися загальнонаціональний референдум з цього питання. Натомість вступ до євроспільноти почнуть обговорювати в Брюсселі вже сьогодні. Як кандидата розглядатимуть також Албанію. Врегулювання спору з назвою робить можливим і приєднання Македонії до НАТО. Історія корови-нелегалки з Болгарії сколихнула увесь світ. Тварина перетнула кордон Європейського Союзу, і через це їй загрожувала страта. Як вирішували долю порушниці, давайте подивимося. Хай живе корова Пінка. Влада Болгарії виявила поблажливість і подарувала життя тварині, яка незаконно перетнула кордон ЄС. Усе почалося ще минулого місяця, розповідає власник. Вона паслася, відбилася від стада і зникла без вісти. Ми одразу кинулися на пошуки, але її ніде не було. Ніби корова язиком злизала. Пінка заблукала і потрапила до сусідньої Сербії, яка не входить до Євросоюзу. Через два тижні її спіймали тамтешні фермери і повернули власникові. От тільки під час в'їзду назад до ЄС ані документів, ані сертифікату про стан здоров'я корови при собі не було. Тож, за європейськими законами, таку худобу треба було б відправити на бійню або ж приспати. Однак історія Пінки потрапила в ЗМІ та соцмережі. За кілька днів петиція про порятунок корови набрала 30 тисяч підписів. Долучився навіть сер Пол Маккартні. Думаю, було б добре, якби цю вагітну корову помилували. Вона не скоїла нічого поганого. Якщо погоджуєтесь, приєднуйтесь до петиції.
У Євросоюзі на корову-втікачку теж зла не тримають. Гаразд, тепер можна сказати, хай живе корова Пінка. Залишати межі ЄС і повертатися назад – це нормально. Фахівці Болгарського агентства з безпеки продуктів обстежили корову, жодних захворювань не виявили. Захисники прав тварин кажуть, таких пінок через європейські кордони щодня проходить по кілька сотень. Корова Пінка – не поодинокий випадок для ЄС. Є нічийні тварини, які щодня перетинають кордони ЄС. Було б дуже жорстоко усіх їх вбивати. Я сподіваюся, що якщо в європейському законодавстві є біла пляма, то цей випадок допоможе вирішити проблему на користь тварин. Уже до кінця тижня корова повернеться до рідного хліва – в село Мазарачево. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». 41-й президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший побив рекорд довголіття серед колишніх американських президентів. Напередодні йому виповнилося 94. Дотепер довгожителями серед американських очільників вважали Джеральда Форда і Рональда Рейгана. Обидва померли в 93. Місяць тому Буша-старшого ушпиталили з інфекцією крові за кілька днів після смерті його дружини Барбари. Вони були одружені 73 роки. Це, до речі, ще один рекорд. Найтриваліший шлюб у президентській історії США. Відбірний тур до кулінарних олімпійських ігор відбувся в італійському Турині. Команди з понад 20 європейських країн змагалися за можливість поїхати на фінал всесвітніх кухарських змагань «Золотий Бокюз», що традиційно відбудеться у французькому Ліоні в січні наступного року. Першість здобула команда з Норвегії на чолі з шеф-кухарем 28-річним Крістіаном Петерсоном. Загалом у фінальному турі в Ліоні позмагаються 24 учасники. Їх відбиратимуть протягом півтора року на регіональних конкурсах у 62 країнах світу. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олексій Фадєєв. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.